Büsana gözyer kaş, dünya çıdılato, Uyrana vamuğuş, tatereş tehkina. La ilaha illallah, elzani ben aşka, nalışada kina, terkışkah doy'izo, deyşato amina. La ilaha illallah. Ассаламу алейкум, вітаю, друзі! Мене звати Василь, я з Києва, канал Інтерхунта. Я закликаю зараз всіх патріотів України і інших вільних держав підтримати нашого побратима, друга, товариша, активіста, блогера, правозахисника Аслана Арцуєва. Зараз спецслужби Російської Федерації намагаються залякати його і зупинити його діяльність по викриттю злочинних дій спеціальних служб Російської Федерації. Також поступають йому погрози до фізичного знищення. Те, що робить Аслан, в недалекому майбутньому буде слугувати доказом злодіянь Російської Путінської Федерації. Тож ми, українські блогери, підтримуємо Аслана Арцуєва в його прагненні до відновлення незалежності Ічкерії і підтримуємо. Друже Аслан, тобі наша підтримка. Уважаемые дамы и господа, сегодня все свободные народы, активисты этих народов должны поддержать нашего друга, активиста Аслана Арцуева, который ведет правозащитную деятельность и выкрывает все злодействия путинского режима в Ичкерии. Мы сегодня не должны стоять в стороне и просто наблюдать. Хватит. Когда убивали треть чеченцев, мы были за туманом, мы верили телевизору, и везде нам показывали, что есть чеченский террористический след. Но не все украинцы были такие ватные. Некоторые наши патриоты помогали нашим войнахам и защищали ихнюю землю от российских оккупантов. Тож, друзі, підтримуємо нашого побратима Аслана Арцуєва і можемо їм сказати: Аслане, друже, завжди можеш розраховувати на нашу підтримку і допомогу. Слава Україні, слава Ічкерії, слава всім вільним народам. Ічкерія буде вільною. І як казав великий син чеченського народу Джохар Дудаєв: коли сонце взійде над Україною. Друзі, ми в це віримо і впевнені, що так воно і буде. Баркала, Аслан, за твою позицію, за твою роботу. Ми з тобою.